Дмитра Павличка. Рідна мова. Спитай себе, дитина, хто ти є? І в серці обозветься рідна мова. І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірки світанкова. З родинного гнізда нав пташа ти полетиш, ти світу далечизна. І в рідній мові буде вся душа, вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.